Протягом 9 років у Тернополі проводять дитячий форум «Формула успіху правової держави очима дітей». Цього року церемонія відкриття відбулася в Тернопільському академічному обласному драмтеатрі. Участь у форумі візьмуть 13 команд. Це діти зі Сходу і інших областей України. Протягом 3 днів школярі представлять свої проекти на теми «Україна понад усе», «Формування громадянської совісті», «Шляхи підвищення медіаграмотності», поділяться власними ідеями. Ми приїжджаємо вже не перший рік, наша школа приїжджає вже, напевно, рік третій, може четвертий, я приїжджаю вдруге. Нам дуже цікаво обмінюватися досвідом у правовій сфері. Наша тема – це Україна понад усе. І про що ця тема? Ну, це про те, як діти відносяться до України, яке їхнє ставлення, і ми спонукаємо дітей до патріотизму, щоб вони зрозуміли, що таке їхня держава. Форум передбачає обговорення проєктів, за допомогою яких ми шукаємо шляхи подолання таких суспільних кризових явищ, як соціальне сирітство, низька медіаграмотність, низька активність громадська, небажання бути патріотом. Тобто діти мають теми, завдяки яким вони хочуть розкрити подолання цих таких кризових моментів у плані формування високої громадянської позиції.